За словами Миколи Козака, громадські активісти та воїни АТО на колишньому сміттєзвалищі висадили ялини та ясені. Це ми відкрили пам'ятний камінь захисникам територіальної цілісності України. Тут було отам звалище сміття, ми десь 7 машин вивезли. Розумієте, плюс розрівняли тут, прибрали сміття і далі подібне. За словами місцевої мешканки Надії Бунарчук, за місяць учасники бойових дій прибрали смітник, котрий тут був впродовж 15 років. Все, з масивів звивозили мусор. Хто строїтельний, хто такий, хто відра, хто що міг вивозити. І тут вирішили учасники воєнні забрати собі і поставити пам'ятник. І цей пам'ятник зробили за місяць його. Всіх людей зібрали, вивезли мусор, очистили, все прибрали, почали садити дерева, щоб прийшли і посиділи, віддихнули. І в мене онуки ростуть, і я тут приписана. Михайло Жила, Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини.